5 за килом. Триває живий етер на четвертому. У студії Анна Ниченко. Добрий день. Міністерство фінансів готує випуск 7-річних єврооблігацій, номінованих у євро. Про це на своїй сторінці у Фейсбуку повідомила голова відомства Оксана Маркарова. Вона зазначила, у складі української делегації вже вирушила на зустрічі з інвесторами. Вони відбудуться протягом найближчих 4 днів у 4 містах – Лондоні, Франкфурті, Мюнхені та Мілані. Нагадаю, востаннє Україна виходила на ринок зовнішніх позик у жовтні 2018 року. Тоді розмістили 5-річні євробонди на 750 мільйонів доларів. Понад 200 мільйонів гривень – стільки грошей пройшло через конвертаційний центр, який ліквідували правоохоронці. Для забезпечення незаконної діяльності ділки створили 48 фіктивних підприємств. Про це повідомляє прес-служба прокуратури Київщини. Послугами зловмисників користувалися бізнесовці з різних регіонів України. Організатори конверт-центру перебували у Дніпрі та Запоріжжі. Під час розслідування провели 18 обшуків, вилучили документацію, комп'ютерну техніку, банківські картки та вогнепальну зброю. Колишнього голову апеляційного суду Криму Валерія Чорнобука звільнили з-під варти. Відповідне рішення ухвалив Київський апеляційний суд, скасувавши ухвалу Голосіївського районного суду столиці. Про це повідомляє прес-служба прокуратури Автономної Республіки Крим. Нагадаю, колишнього суддю затримали у листопаді минулого року. Він перебував у розшуку за підозри у державній зраді. Тримання під вартою з правом на заставу 57 тисяч гривень. Суд обрав запобіжний захід патрульному поліціянту, який скоїв наїзд на 10-річного хлопчика. Про це повідомляє прес-служба Державного бюро розслідувань. Дорожня пригода сталася 7 червня у Конотопі на Сумщині. Поліціянт, керуючи службовою автівкою, збив дитину на пішохідному переході. Хлопчика ушпиталили. Правоохоронцеві загрожує до 8 років за ґратами. П'ятисерійний британо-американський міні-серіал «Чорнобиль», прем'єра якого відбулася у травні, став справжньою сенсацією. Уперше найбільша техногенна катастрофа в історії людства, аварія на Чорнобильській АЕС та початок її ліквідації були достеменно відтворені на екрані у хронологічному порядку, хвилина за хвилиною. В основі сюжету лягла документальна книга нобелівської лауреатки, білоруської письменниці Світлани Олексієвич «Чорнобильська молитва». У фільмі розповідь ведеться, зокрема, від імені вченого ядерника Валерія Легасова, який ділиться зібраними відомостями про причини катастрофи та ліквідацію її наслідків. Основні зйомки відбувалися в Литві з квітня до травня 2018 року, а також у нашій столиці та в Українці на Київщині. Велика частина натурних зйомок, енергоблоків, ЧАЕС відбулася на зупиненій Ігнальській АЕС, яка має реактори такого ж типу, що й Чорнобильська АЕС. Зйомки Прип'яті проводили у Вільнюсі в районі Фабіанікшен. Наразі, згідно із рейтингом IMDb, Чорнобиль очолив перелік 250 найвищо оцінених телесеріалів в історії. Тим часом гучна картина «Гра престолів» посіла лише 6-те місце у цьому рейтингу. Детальніше про цей серіал, ну і, власне, про ті події поговоримо з нашим гостем Олександром Есаулов, заступник міського голови Прип'яті 85-87 років. Пане Олександре, вітаю вас у нашій студії. Дякуємо, що завітали. Ну і, власне, знаєте, від вас, від людини, яка безпосередньо не тільки була свідком тих подій, а й яка допомагала, знаєте, вийти з цієї ситуації, вирішити щось, допомогти людям, оце цікаво почути із ваших вуст. Як ви оцінюєте серіал? Що дивилися, чи його побачили, як він вам? Ну, во-первых, добрий день всім зрителям нашим. Значить, що я можу сказати про серіал? Як будь-яка медаль, це явлення, цей серіал, він має дві сторони. Перша сторона – це те, що це положительна, дуже положительна сторона, то, що жителям Землі, я не боюсь это слово сказать, потому что он приобрел фантастическую популярность, можно сказать, на всей планете, да? Жителям Земли напомнили об этом страшном событии, потому что люди уже стали даже как-то это дело забывать. Я вот на всех эфирах всегда говорю, что в Припяти надо сделать музей. Для чего? Для того, чтобы возить туда всех работников, конструкторов, проектантов, строителей, всех, вот таких опасных предприятий, не только атомных станций, а просто опасных предприятий. Для чего? Для того, чтобы они смотрели, видели и понимали, что если они что-то неправильно сделают,
там ошибутся где-то, и все, то их город, в котором они живут, могут превратиться вот Припять такую, какою вона зараз є. Пане Олександре, а давайте нагадаємо якраз про ті події. Чорнобильську катастрофу спричинили два теплові вибухи і подальше руйнування в ніч проти 26 квітня 86-го року 4-го енергоблоку Чорнобильської атомної електростанції. Реактор повністю знищений, у довкілля викинуло радіоактивних речовин кількістю як 300 хіросім. Радіоактивна хмара від аварії пройшла над європейською частиною СРСР, більшою частиною Європи, східною частиною США. Близько 60% радіоактивних речовин осіло на території Білорусі. Катастрофа вважається найбільшою за всю історію ядерної енергетики, як за кількістю загиблих і постраждалих від її наслідків людей, так і за економічними збитками. Близько 200 тисяч осіб евакуювали із зон забруднення. Навколо ЧАЕС створили 30-кілометрову зону відчуження. За даними організації «Союз Чорнобиль», із 600 тисяч ліквідаторів 10% померло і 165 тисяч стало інвалідами. Ці цифри, дійсно, які пам'ятати треба не те, що десятиріччями, а, мабуть, сторіччями, аби такого не повторилося. Вот. Вот именно. Потому что это такой уже прецедент вот для всего человечества, что уже страшнее не придумаешь. Вот именно поэтому нельзя об этих событиях забывать. Это вот одна сторона медали. И вторая сторона медали, что касается отражения вот тех событий, которые происходили в Припяти, не в Чернобыль, я подчеркиваю, потому что вот Чернобыль почему-то стала символом всех этих событий. Хотя Чернобыль, в общем, вот мемуары, которые я переиздал вот в этом городе, город которого нет, называется так. А при чем здесь Чернобыль? Потому что Чернобыль находится на расстоянии 17 километров. В Чернобыле жило 12 тысяч населения. У нас детей только было 15 тысяч. Понимаете? И да, Чернобыль эвакуировали, вопросов нет в начале мая, там, в первых числах. Но если все говорят Чернобыль, Чернобыль, почему никто не вспоминает, например, Полесское, которое лет 5 еще жило в очень плохих радиоактивных условиях. Там была очень повышенная зона радиации, и их никто не эвакуировал. И эвакуировали только, по-моему, в 92-м году, что-то вот в эти года. Полеск. А ну, ніхто нічого не спомінає. А Чорнобиль, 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 Чорнобиль. Пане Олександре, ви кажете про негативний бік. А який негативний саме бік? От, що стосується серіалу, да. Понимаете, очень много событий из області фантастики. То есть, причем такие, которые вот рядовым жителям Припяти просто, тех, кто знает, тех, кто участвовал в этом деле, просто бросаются в глаза. Ну, мне крайне не понравилось. Конкретні епізоди, так? А? Про що мова йде? Ну, от я привожу приклади. Ну, во-первых, вот ночью толпа стоит на, как они назвали, мост смерти, у нас его называли Горбатый мост, вот, стоит и смотрит, что делается на станции. Да не было там никого. Показывают город, там 10-11 часов вечера, полно гуляющих людей с колясками, все равно не было такого никогда. 10-11 уже город был пустой абсолютно, уж всем рано на работу, все спали уже. В школу, в садике, у нас же куча детей было. Ну, в городе было 15 тысяч детей. Ну, где родители могут себе позволить там гулять 10-11 часов ночи? Понимаете? Мне крайне не понравилось, как они показывали, что там машинами завозили водку, и солдаты, которые, в принципе, совершали подвиг, которые, ну, занимались очень опасным делом, да, спиртное пить рекомендовали. Тут я скрывать не буду. Но, так, вот, 100 грамм вечером и все. Вот. Работникам атомной станции даже поначалу, там месяц или полтора, или два, выдавали, пришел со смены, им выдавали бутылку красного вина, тогда считалось, что красное вино очень хорошо воздействует на кровь. Вот. И две бутылки пива. Но это же был пик борьбы с алкоголизмом. Вот. Это вот было первое. Как думаете, чему были эти прогалины в сериале, чего не дотримались? Потому что величезная команда над этим працювала и тривалий час. Я не знаю, почему. Вот на этой неделе у меня был эфир на украинском радио, и там была Анна Королевская, заместитель директора по науке Чернобыльского музея. Вот она тоже говорит, я им говорю одно, они сняли другое. Уже тобто говорили. Наших фахівців максимально долучали, але тим не менше до чогось не дослухались. Ну, я не знаю, максимально, не максимально, я не можу цього сказати. Ну, то, що вона була консультантом цього фільму, і вона говорить, я їм говорю одно, вони поснімали зовсім інше. Ще, на вашу думку, якісь невідповідності були в серіалі? Да полно. Наприклад, що за бред такий, що правительственна комісія добирається до
Чернобыля, а не до Прип'яти. Почему, я не понял так. Ну, хорошо, до Прип'яти добирается на вертолете из Москвы. Это что такое? Все летели самолетом Борисполь, а с Борисполя уже машинами до Припяти. Какой вертолет из Москвы? Это почти 1000 километров. Угу. Чего, ребята? И пострадавших тоже вроде вертолетом в Москву. Да я их лично сам организовывал эвакуацию и отправлял, вез, сопровождал до Борисполя, до самого самолета из Припяти. Две ходки. Первая, вот 26 человек, самых-самых тяжелых, которые, ну, практически все они умерли там в Москве. Вот пожарные все. Вот это первая ходка была. Вот, и вторая ходка, когда было принято решение об эвакуации города, то было сказано вывести всех, кто в медсанчасти, пострадавших вот, на ликвидации аварии. Да? Их там было еще 109 или 106 человек, точно не помню. У меня тут в книжке есть это. Вот, три автобуса еще. А вот. Як вам у серіалі емоційна складова? Про фактаж я вашу позицію почула, а з приводу емоцій? Ну, вы понимаете, тут трудно сказать, потому что эмоции были какие? Во-первых, в первые там полдня было ничего непонятно. Что случилось? Может, даже специалисты не сразу... Вы были в эпицентре пудии, при этом в эпицентре невидения. Не знали. Во-первых, все было засекречено. Все вот там, оказывается, мерили, измеряли неоднократно, и в городе уровни радиации, и все. Я вот был зампред исполкома, я ничего не знал, потому что это все держалось в секрете. Все, и вот первое собрание было в 10 часов утра, партхозактив в Припяти, на 10 часов утра. Это собрали всех руководителей предприятий, секретарей парторганизаций. И там было четко сказано, значит, на этом собрании сидело бюро горкома партии в президиуме вместе со вторым секретарем обкома партии Маломужем. Значит, что во время, так сказать, испытаний произошла авария на четвертом блоке, все нормально, там есть разрушение, обстановка в городе совершенно нормальная. А главное было так вот потом вот между нами, нельзя допустить паники, ни в коем случае. Все, чтобы и все, нам никто, нигде, ничего, никакой информации. Я говорю, даже на моем уровне я ее не имел. Все было засекречено. И я узнал, какие были дозы. Вот Анна Королевская из музея, она мне только вот на 30-летие в 16 году, она мне дала вот копию, вот то, что с Чернобыля-2 делали дозиметрическую разведку. У нас там военный городок был, Чернобыль-2, между Припятью и Чернобылем. Вот. И вот я только оттуда узнал, какие были уровни в городе. Пане Олександре, ми сьогодні з вами обговорюємо серіали, ситуацію тоді, яка відбулася. І знаєте, от ви про дві сторони медалі сказали добре, про негативну сказали. І знаєте, з іншого боку, ця позитивна, да, що почали говорити якомога більше. Да, і раніше про Чорнобильську трагедію згадували переважно напередодні 26 квітня, дати аварії на ЧАЕС. Да, так, у школах організовували тематичні уроки, на які запрошували ліквідаторів. Уряд, Верховна Рада на своїх засіданнях обговорювали проблеми чорнобильців. У самому ж суспільстві пам'ять про трагедію матеріалізувалася виключно на ентузіазмі простих українців. За 33 роки вийшла низка книг, присвячених спогадам чорнобильців певних областей. Наприклад, Донецька та Тернопільської. Сама аварія описана у підручники історії. Нещодавно у Києві презентували збірник документів «Чорнобильське досьє КДБ. Суспільні настрої. ЧАЕС у поставарійний період». Книга охоплює події з моменту аварії до 91-го року. Діє у столиці і музей Чорнобиля. Щороку його відвідує 70 тисяч дітей і студентів з України, Європи і навіть із Південної Африки. І от ключове важливо, що ніби щось було, ніби щось робилося, але от таким серіалом, які зробив HBO, вони підбурили не просто Україну, вони весь світ підняли на ноги і сказали, дивіться, що у нас відбулося у світі. А як думаєте, яка у них була ініціатива? Чому саме за цю тему вони взялися? Поняття не маю. Настільки глобальна вона? Я говорю, то, що вона глобальна, тут питань немає. Тому що во всьому світі, там, по-моєму, 6 сотень працюють атомних станцій. Вот. Точно не помню, ну, что-то в районе этого. Несколько сотен, скажем так. Вот. И вы представляете, если авария на одной атомной станции, вот что она сделала. Поэтому без атомной электроэнергетики мы сейчас обойтись не можем. Тут никуда деться не может. В Украине, по-моему, процентов 60 электроэнергии вырабатывается на атомных станциях. Попробую сейчас все это закрыть. Где мы окажемся? Вопрос в другом.
Вопрос в том, что надо обеспечить безопасную эксплуатацию станций. Вот что самое главное. Безопасную эксплуатацию. Для этого должны быть подготовлены кадры. Для этого должно быть профинансирование, все необходимое оборудование, там все мероприятия по безопасности и так далее. Тут и виникає запитання, чи все у нас настільки безпечно, аби не було Чорнобиля-2? Это вопрос не ко мне. З приводу серіалу і з приводу зйомок. От у Міністерстві інформаційної політики серіал «Чорнобиль» оцінюють схвально. Утім, наголошують, його значення для України аж надто перебільшене. Про це в ексклюзивному коментарі 4-му каналу повідомив державний секретар міністерства Артем Біденко. Давайте подивимось. Ніяк не впливає на імідж України цей серіал. Так само, як не впливає на імідж Нової Зеландії серіал «Володар-кілець». Однозначно, добре для України, що актуалізується певна тема, яка пов'язана з минулим України. Однозначно, добре, що люди, особливо на нашій території, повернулися назад, побачили, що який жах цей Радянський Союз. Але загалом, попередбачити, як хитнеться суспільна думка завдяки серіалу, надзвичайно складно. Я би не перебільшував значення серіалу. Бачите, пан Біденко не надто підтримує ентузіазм з приводу цього серіалу, мовляв, не дуже впливає на репутацію, на політику і на ставлення. Вот. Ви що думаєте? Это очень немаловажный момент. Дело в том, что там сняты все эти события в таком ракурсе, что мне так это кажется, это имхо, лично мое мнение, что именно очернить советский строй, очернить всех людей и так далее. Ну, вот я уже говорил, там, повальное пьянство, там, ящиками водку, там, давай, ну, какой бред. Значит, солдата отправили чистить крышу 4-го блока от графита и там, ну, высокоактивных обломков всяких, да? Показали это дело, но не показали продолжение этого дела. Дело-то в том, что когда вот чуть-чуть прошло, там буквально, может, неделю, может, это самое, немножко пришли в себя, все, солдат оттуда убрали. Туда послали так называемых партизан, людей в возрасте. Молодежь оттуда убрали. Потому что четко было сказано на заседании правительственной комиссии, я же был на заседаниях на вечерних, утренние, два заседания в день было, утреннее закрытое, а вечернее туда приглашали всех, кого считали нужным. И вот мы, представители Припятского исполкома, вот, на таком заседании каждый день на вечернем были. Вот. И все, сказали, вы что, молодежи ж надо еще детей рожать. Все, убрать партизан, и все. Призвали всех. Вот этого почему-то не показали. Пане Олександре, ну, не показали гигантскую работу, которую проводила советская власть, не только Припятская, а все после эвакуации, когда надо было всем людей обеспечить. Это ж только в Припяти 50 тысяч населения, а с 30-километровой зоны там больше 100 тысяч было эвакуировано. Добре, тоді виникає інше запитання. Якщо одна компанія змогла висвітлити ті події, які відбулися так, зі своєї точки зору, зі своїм певним ключем, тоді питання відповідно до України і до нас. Чи ми висвітлюємо достатньо? Чи ми виносимо, зокрема, пана Біденка брали коментар, чи Міністерство інформаційної політики, зокрема, доносить достатньо інформації про те, що насправді було, що не було тих певних подій і були інші події? От молодіж, повзрослівша, яка це не бачила і не нюхала, вот, она десь это начинает забывать. В книжках читали, и они даже не понимают, насколько это велике значение. А книжки рознь. Вот Алексеевич, да, я ее уважаю, она прекрасный писатель и так далее. Она в зоне-то хоть бывала? Ну просто питання, хто зараз мав би цим займатися на такому високому рівні, як не держава? Держава може забезпечити саме тим, щоб розказати, що ж насправді відбулося. Це кіно, це кіно, да, це, да, перепрошую, надо, так, письменники, книжки. Це треба робити, щоб люди не забували цього. Я от, у мене зараз іздано 27 книжок моїх, да? В тому числі і кілька книжок, які прямо посвящены этому делу, в которых сюжет касается этой линии. Да? Тут еще питание на державном уровне. Насколько массово это поддерживается самой державой безпосередньо? Таких письменников, таких людей, которые там были за... Никакой поддержки нету в этом плане. Тому мы имеем тот сериал, який маємо. Какой сняли американцы. Так. Да, они ездили, они разговаривали. Я не знаю с кем, я не знаю сколько. Вот. Но
Они же не видели это собственными глазами. Вы знаете, в свое время мне предложили стать экспертом фильма «Мотыльки». Может, вы помните этот сериал тоже про припятские события? Угу. Я говорю, давайте сценарий. Я прочитал сценарий. Не відповідало нічого. Боже мой. Я говорю, его надо полностью переделывать. Нет, москвич какой-то писал, который даже в зоні ні разу не був. Долучимо зараз людину, яка з приводу кіно якраз таки зможе нам багато чого роз'яснити і розказати. Пилип Іллєнко, голова Державного агентства України з питань кіно. Пане Пилипе, добрий день. Добрий день. А ви скажіть, будь ласка, обговорюємо серіал «Чорнобиль», чи ви дивилися? Ну так, звичайно. Які ваші враження? Ну, це надзвичайно сильна робота, і тут, я думаю, що і так всі... Хто дивився, в цьому впевнилися, тому я не буду тут витрачати час на якісь компліменти. З кінематографічної точки зору це надзвичайно потужне художнє висловлювання і цікавий твір. Пане Пилипе, а чи в Україні зараз цікавляться цією темою? Чи є кіно, чи є попит на саме кіно про Чорнобиль? Ну, звичайно, цікавляться і автори, і глядачі. Буквально минулого року в прокат вийшов фільм Володимира Тихого «Брама», який є екранізацією п'єси Павла Ар'є, і це повністю тема Чорнобиля і цього життя, яке триває після катастрофи. Так само над цією темою працював Мирослав Слабошпицький. На жаль, там не вдалося йому реалізувати той проект, який він подавав на конкурс Держкіно, тому що там були творчо-виробничі конфлікти, ну, але тим не менше ця тема в його творчості виникала і в короткометражних його роботах. Так що українські кінематографісти постійно повертаються до теми Чорнобиля. Пане Пилипе, ну от, власне, часто долучають іще іноземні компанії, іноземці, і часто буває там американо-українська, а от суто українське, якщо, чи можливо це і чи є? Ну, я тільки що назвав «Брама», це всі. Суто український фільм. Угу. Ще в нас у гостях тут є Олександр Есаулов, заступник голови Прип'ятського міськвиконкому тодішніх часів. Має запитання до вас. Пане Олександре, прошу. Пане Пилипе, у мене є книжка, я написав як 30-літню событий в Прип'яті. Називається «Мама, що це було?». Я готов вам встретитися і подарити вам її. І якщо вона вас заінтересує, я готов даже сценарій написати. Я сценаріями теж займаюся. Ну, так, от екранізовувати можемо. Я з задоволенням зустрінуся і з радістю прочитаю вашу книжку і зможу, мабуть, порадити вам, як, що треба зробити, щоб вона отримала кінематографічну екранізацію. Просто безпосередньо Держкіно само не замовляє сценаріїв і не знімає кіно. Ми тільки підтримуємо певні проекти, які нам подають на відбір, на конкурс автори і продюсери. Але, звичайно, я думаю, що ми зможемо вам порадити, як познайомити Добре. З кіношним середовищем. Пане Пилипе, а ще скажіть, будь ласка, от на державному рівні саме популяризацію цієї теми, висвітлення, наскільки держава активно підтримує? Ну, я вже сказав, що ми підтримуємо постійно фільми на цю тематику, так що з точки зору Держкіно є увага до цієї теми, але, звичайно, державна підтримка і висвітлення цим не закінчується, не мало би закінчуватися, але це я тут просто некомпетентний, тому що я відповідаю за кіно, а не за всі інші справи в нашій країні. Почули вас, дякуємо. Пилип Іллєнко, голова Державного агентства України з питань кіно, був з нами на зв'язку телефоном. Пане Олександре, що додасте? Бачите, є в нас фільми, знімаються українські фільми про Чорнобиль. Так і є. Ну, я не смотрел этот фільм «Брама». Угу. Нічого не можу сказати, тому що я його не бачив. Бачите, знову ж таки, питання, наскільки гучно все ж таки це виходить за межі України і наскільки це на весь світ виходить гучно. От HBO вміє так робити, аби про це всі знали і дивилися. Ну, ви розумієте, в будь-якому произведенні дуже важливо, що піар, реклама. Понимаете, це дуже важливо. От ви вспомните, пожалуйста, ну, допустим, там произведение этой английской писательницы, господи, как ее детские эти книжки там, которые, так сказать, она издавала. «Гарри Поттер»? Да, а потом как раскрутили,
її оте діло, і все, і так пошло. Україні піару не вистачає. Ну дивіться, як от скандали в нас там скандали там амбарної книги регіоналів, то в Америці всі Сполучені Штати Америки обговорюють, хто такий Лещенко, що таке амбарна книга партії регіонів. А як якісь події у нас відбуваються, якась екологічна катастрофа, чи це Чорнобиль, чи щось інше, то тут у нас треба піар. Що ж це таке діється? Ну Чорнобиль тут особливо, тому що совєтське правительство було не заінтересовано в тому, щоб от это дело все знали. Але маємо скільки років вже незалежності? Тут ви розумієте, що чуть-чуть в історію, чуть-чуть. Угу. Ведь немногие знают, что по результатам, по-моему, 12-й пятилетки, которая закончилась в конце 85-го года, Чернобыльская атомная станция имени Ленина была представлена к награждению орденом Ленина. Это высшая награда в Советском Союзе. И мы на 1 мая ждали указ президиума Верховного Совета. И вдруг такой ляпас. Я уже не говорю о всем. Вот, политическое чисто. И вдруг такой ляпас. Ведь в 82-м году на станции тоже была авария. Удалось замять, что никто об этом не знал. Даже в исполкоме мы об этом не знали. Это был секрет. Я узнал об этой аварии в 82-м году только в летом 86-го года, и то мне по секрету сказал. Боже, скільки ми ще не знаємо, скільки ми ще будемо дізнаватися, в який час. Вот. Пане Олександре, ще одна є сторона, ще один є бік і цього серіалу, і, власне, взагалі подій довкола Чорнобиля. Успіх міні-серіалу «Чорнобиль» від американського телеканалу HBO збільшив кількість туристів, які хочуть відвідати зону відчуження ЧАЕС, пише «Укрінформ». За словами директора одного туристичного агентства Сергія Іванчука, у травні кількість відвідувачів Чорнобиля зросла на 30% проти аналогічного періоду минулого року. Замовлення на червень, липень і серпень зросли приблизно на 40% після виходу серіалу, повідомляє Reuters. У квітні 19-го міністр екології та природних ресурсів Остап Семерак оголосив такі статистичні дані. За 3 роки кількість відвідувачів у зони відчуження навколо Чорнобильської АЕС зросла майже у 10 разів із 8 тисяч людей у 15-му до 70 тисяч у 18-му році. Як тільки пішли чутки про те, що ця зона відчуження потроху відновлюється, люди почали туди їздити активніше і дивитися. Все ж таки, серіал «Чорнобиль» все ж таки приведе більше туристів. Як думаєте, ще більше туристів з-за кордону? Думаю, що так. І це хорошо. Но тут є одно... А чим добре? Так, чим добре, чим погано. А я вже говорив, що це хорошо, тому що люди повинні знати і бачити, чому може привести... Наслідки. Какие-то ошибки, там, недоработки і так далі. А для економіки, наприклад, для української, це добре? Это добре, но при одному слові. Що не будуть красти? Так. Що ці деньги пойдуть туди, куди треба. Во-первых, звісно, на оплату работников. Б, на те, що там підтримувати хоча б вот эти туристичні маршрути, почистити там все і соблюдати, наблюдати їх порядок. Тому що там же ж такий, я извиняюсь, приїжджають, кидають там все, мусор, і п'яте, і десяте. Это ж, треба ж по-человечески відноситися. Що там, наскільки я знаю, проводили учення Національна гвардія, там стріляли по домам і так далі. Это що таке? Это ж, все равно, що на кладбище устроїть такі учення. Що там металолом видирали, там от головна вулиця Леніна, да? Там вот сейчас как буревей деревья повалил, потому что там из-под земли выдирали трубы из нержавеющей стали, по которым горячая вода подавалась из атомной станции в город. Металлом сдавали. И вот это весь город вот так вот испохабили. Ну, мародерство никто, на жаль, не скасовывал. На жаль. Вот посмотрите, вот на экран. Видите? Это дворец культуры. Все окон нету. А почему? Выдрали все, потому что там алюминиевые переплеты. Алюміній стоїть недешево. Ну, тим більше, і це робили тоді, коли ще боялися, що там радіація є, а тим більше, ще більше туди йдуть там зараз, коли не бояться. Тільки зараз, там уже воровати нічого. Там уже все вивезли. Там уже всі батареї парового отоплення. От прекрасно видно. Вон, видите, все, дворець культури. Значить, містопривід маємо. Повидирали всі, коротше, підкрутили всі батареї парового отоплення. Пане Олександре, з приводу туризму ще хочу трошки детальніше поговорити. З нами на зв'язку Ігор Голубаха, голова Всеукраїнської асоціації туроператорів. Пане Ігоре, добрий день. Доброго дня. А поділіться, чи ви дивилися серіал «Чорнобиль»? Ми тут його активно обговорюємо. Я повно його дивитися. Скоро вже він на 1+1 буде, я його і подивлюся. Там і подивитися. Пане Ігоре, як думаєте, отака, чи кіно, чи медіа, бо сьогодні ми про піар говорили, коли багато дуже розкрутки йде того чи іншого серіалу, це на користь для України, це на користь для нашої репутації, для економіки чи ні?
безумовно. Це, скажімо так, без витрачання якихось коштів ми отримали дуже гарну маркетингову і популярну програму по популяризації України як одного з туристичних центрів. Знаєте, чого перепитала? Тому що сьогодні у нас в гостях люди, які були там, бачили все, кажуть, що трохи у серіалі фактаж не відповідає дійсності. То знаєте, чи не подають інколи нас у такому заангажованому, неправильному трошки світлі? Оце тому перепитала. Як ви думаєте, пане Ігоре, скільки в нас туристів з усього світу, з України піде? Наскільки це більше буде туристів, які їздитимуть до Прип'яті, до Чорнобиля, зокрема? Ну, ви знаєте, ви всі журналісти, ви одразу хочете від мене завжди цифри. На скільки відсотків там, чи скільки мільйонів туристів поїде і таке інше. Я можу сказати про тенденцію. Цифру ніхто вам, мабуть, не назве. Той, хто професійно відноситься до цієї справи, якою є туризм. Якщо казати про тенденцію, то, безумовно, це дуже добра тенденція для всієї України, тому що ті туристи, які будуть приїжджати різними шляхами, розпочинаючи від літаків і закінчуючи автобусами і таке інше, вони всі будуть приїжджати саме в Україну. Вони всі будуть привозити сюди кошти, будуть витрачати кошти по маршруту до Чорнобиля. Вони будуть давати заробити чорнобильським тим людям, хто опікується і займається екскурсійною справою. Я маю на увазі, відвозять туристів до Чорнобиля. І все це, безумовно, дуже добре, але тут є така, знаєте, трошки і несподівано все це вийшло для нас. І якщо будуть збільшуватись потоки, то на сьогоднішній день я знаю, що більшість підприємців бідкаються про те, що в них є дефіцит екскурсоводів. З одного боку, тих, хто... теж хотіла спитати далі, чи готові ми зараз, чи Україна готова до такого напливу туристів? Такого напливу, очікувати якогось дуже великого напливу туристів, давайте ми не будемо, і один серіал не змінить, скажімо так, життя в Україні. Але, безумовно, тут треба вже і з одного боку бізнесу, з іншого боку і державі подумати про те, як не зробити мінусову реакцію на приїзд сюди іноземців. Тобто потрібно подумати про те, щоб і займатися шляхами, і думати про інфраструктурні різні моменти на шляху до Чорнобиля. Дякуємо вам. Ігор Голубаха, голова Всеукраїнської асоціації туроператорів, до нас долучався. Пан Ігор каже дуже важливі речі, куди ці туристи їхатимуть дійсно, наскільки інфраструктура готова, наскільки, тому що це ж не привіз і поїхав назад, це певний час там перебування. Ні, зараз же їх возять, все время, яка-то інфраструктура є. Мінімально є. Є, так. Но я ще раз, я це говорив, я повторюю, що треба ці гроші розподіляти, подумавши хорошо, часть отправить на то, чтобы, я говорю, обработать какие-то маршруты, куда водить людей. Потому что сейчас это становится уже даже небезопасным, потому что там здания разрушаются и все. Надо эти маршруты обработать, чтобы они были в нормальном состоянии. А у цих приміщення надто хочуть зайти фотографи, подивитися, так, познімати. Это отдельный разговор, это отдельный разговор, потому что сейчас очень рекомендую, даже запрещают ходить в здание, потому что вон там первая школа, у нас уже 3 или 4 разрушения, там павильон повалился, там видно. Процесс идет. Разрушение. И поэтому надо аккуратненько тут. И, конечно, чем больше будет туристов, тем лучше. Только надо все это организовать правильно, чтобы они все имели нормальный доступ, чтобы они там не стояли на КП Детятки часами и не ждали, пока и там оформим все пропуска и так далее, и так далее. То есть надо подойти. Пане Олександре, що ж, дякую вам за ваші роз'яснення. Вже маленький стишок. Буквально 10 секунд маємо до завершення. Встигнете? Постараюсь. Вы слышите биение сердца в городе пустом, а слышно только отголоски боли, как будто волны бьются подо льдом. Мне больно город видеть, но не слышать, мне больно это сердцем ощущать, как город вроде жив,
но он не дышит. А не хотел ведь город умирать. Он жить хотел и радоваться детям, под звуки поцелуев засыпать. Но не пришлось ему всем этим насладиться. Пришел апрель, сердца заставив трепетать. Вы слышите, лишь тихим-тихим эхом хруст ветки в городе пустом. Как будто город вам шепнул чего-то и вновь заснул тяжелым вечным сном. На цьому ставимо три крапки. Пане Олександре, да. Дякую вам. Олександр Ісаулов, заступник міського голови Прип'яті, 85-87 років, був з нами у студії. Далі новини на четвертому.